Вікторія Павловна, доброго дня. Ми сьогодні, по суті, говоримо про одну з найбільш реформованих галузей, найбільш прогресивних галузей, я так завжди називаю освіту. Тому що хто не як освітяни, буде йти попереду всієї планети, як говорять. А 1 вересня всі наші заклади освіти, я маю на увазі школи, запрацювали всі абсолютно за стандартом нової української школи. Якщо в попередньому році це були експерименти, то зараз це вже обов'язок. На вулиці майже кінець жовтня. Як справляються наші заклади саме з програмою нової української школи? Чи вдається їм працювати по-новому? Які результати ми вже маємо, про що можемо говорити? Ну, звичайно, що всі приступили до занять і всі справляються. Зараз ми отримуємо вже підручники, і вже є методичні розробки. Головне, що вчитель тут інноватор і творець сам. Тобто він може організовувати свій урок, як він бачить. Тобто, як діти справляються, як йому треба організувати це все, як подати матеріал, або повернутися ще, якщо він бачить, що не встигає, або зробити інтегрований урок і повернутися знову до того матеріалу, який він бачить, що не засвоїли. Особливо, коли от ми говорили, да, з вами, що дуже багато є класів, які переповнені. І, звичайно, що там більше часу треба приділити дітям уваги. Ще б хотіла що сказати. От дуже багато у нас запитань, що не у всіх класах у нас стартувала нова українська школа. Чому? Тому що є у нас ще два проекти. Це «На крилах успіху» і «Інтелект». Є у нас класи, які йдуть по особливим програмам. То тут я чому акцентую на цьому увагу? Бо дуже багато людей звертається до нас з такими питаннями, що профінансована була нова українська школа, матеріальна база, освітнє середовище. То фінансування проходило на нову українську школу. І в тих класах, де у нас такі програми, щоб батьки знали, бо не завжди вони розрізняють, да, що є програма нової української школи і є програми у нас іще «На крилах успіху» і «Інтелект» в деяких класах. А цих класів немало. 78 класів у нас йде по програмі «На крилах успіху» і 29 – це «Інтелекта» йдуть по області. Тобто і там вже освітнє середовище робить вчитель відповідно до тієї програми, до навчальної програми, яка йде от закладена там. Але вони використовують елементи нової української школи. Ну і додатково там, звичайно, що батьки витрачають кошти. Оце також хотіла на цьому б наголосити увагу, що якщо от були у нас такі питання, що ми там купуємо зошити, купуємо ще щось, але це в цих програмах. Тобто це не нова українська школа. Це б я хотіла наголосити на цьому. А різниця освітня між новою українською школою і цими, можливо, експериментальними чи вже не експериментальними програмами? Тобто на виході з початкової школи дитина матиме той же рівень знань? Да, звичайно. Фундаментальний рівень знань вони будуть знати по всім цим програмам. Навіть в новій українській школі у нас є дві програми. Йдуть за програмою Савченка і за програмою Шияна. Але там різниця тільки в інтегруванні предметів іде. Але всі фундаментальні будуть діти знати. Вікторія Павловна, ви сказали, що було профінансовано саме програму нової української школи. Про які кошти йдеться і що все ж таки вдалося забезпечити в цьому новому освітньому середовищі? На сьогоднішній день прийшла у нас остання вже частина освітньої субвенції. Вона прийшла до 10 жовтня. Область отримала більше 25 мільйонів. І на сьогоднішній день освоєно у нас більше 80%. У нас залишається не закуплені ще в деяких школах меблі. Обладнання технічне, практично також закуплено. Тобто, в принципі, ну, вже називали, що ми є в лідерах по області. Єдине, що у нас ще не освоєно в такому обсязі, в якому воно повинно було освоєно, це кошти, які були виділені на підвищення кваліфікації для інституту післядипломної педагогічної освіти, от на перепідготовку вчителів. То у нас там ще великий є залишок, і ми будемо намагатися його освоїти, тому що ну, і треба зробити і перекваліфікацію, і підвищити кваліфікацію вчителів. І також, якщо мене чують вчителі, щоб вони знали, що ми можемо це використовувати ці кошти на сертифікатні програми, то
хай звертаються до інституту післядипломної освіти, щоб ми могли ці кошти освоїти державні, тим більше, що вони є. Взагалі, скільки коштів не пошкодувала держава? Можливо, це були ще обласні кошти на програму нової української школи? Ну, я вже сказала, що це більше 26 мільйонів, і фінансування місцевих бюджетів було ще близько до цієї суми, близько 40%. Тобто сума гарна. Деякі громади у нас в Сумському районі, Краснопільська селищна рада, де в них сільські ради, додавали по 600, по 700, по 800 тисяч на одну школу для того, щоб облаштувати освітнє середовище і провести ремонтні роботи. Тобто, ну, міські бюджети добре відгукнулися на цю реформу. Тобто ви сьогодні як керівник галузі задоволені процесом, який йде? Так, я задоволена. Це треба продовжувати, і я завжди на кожній нараді з керівниками районів, міст, я завжди кажу, освіта повинна бути пріоритетною. Тому що чому освіта повинна бути флагманом? Вона вчить. Не може освіта бути позаду. Економіка попереду, а ми позаду. Ні, освіта повинна бути йти попереду і вчити, що треба далі робити. Коли реформа освіти, скажімо, закладів освіти, торкнеться вже середньої, старшої школи? Чи є якісь програми і певні дати, до якого повинні перестроїтися і почати працювати по-новому? Да, це визначено, і ми працюємо на всі 12 років, розписаний і пілот, і він продовжується в 4 школах, яких ми пілотували в минулому році. Далі продовжується пілотування державного стандарту. Потім буде середня школа, базова школа і профільна школа. Зараз працюють робочі групи на розробку навчальних програм. Це відбувається і на громадській платформі, і громадське обговорення, і в інституті післядипломної освіти, і в колективах. Тобто йде широке таке обговорення, діляться думками педагоги. Є інформаційний портал ЕДЕРА, на якому постійно йде обговорення педагогів. Кожний намагається висловити свою думку, там ініціювати щось краще, якісь напрацювання. Працюють інститути післядипломної освіти, працює інститут модернізації змісту освіти. Тобто це все напрацювання однозначно йдуть, тому що наступні базову школу ми не зможемо розпочати без державного стандарту. Це основний для нас документ. Днями в Сумах був проведений великий форум для керівників закладів. Тобто, якщо не реформований вчитель, він не може втілювати реформи в життя. Я так думаю, що це стосується і саме керівників. З якою метою все ж таки проводили цей форум? А яка була його ефективність, на ваш погляд? І мене цікавлять результати. Чи буде результативність від такого зібрання? Я думаю, що результативність завжди буде, тому що таке спілкування колег, воно завжди дає позитивний результат. Навіть якщо ти щось почув, те, що ти вже знаєш або робиш, значить ти просуваєшся в правильному напрямку. Якщо ти щось почув нове, то ти маєш право це впроваджувати або не впроваджувати, дивлячись на того, який в тебе заклад, чи є можливості це просувати зі своїм колективом, або може десь поїхати щось повчитися. Тобто однозначно це треба. Ми в минулому році вперше зібралися, тоді, ви знаєте, був прийнятий закон тільки про освіту. Введено було дуже багато нової термінології, і це важливо для педагогів. Було дуже багато розписано і прав і обов'язків для керівника закладу, тобто на них дуже покладається зараз багато обов'язків, і вони є основним ланцюжком, які це все впроваджують. На них полягає і оформити ж теж освітнє середовище, підібрати педагогічний колектив, встановити стратегію закладу, розробити план, міні-план, максимальний план, програму розвитку закладу. Тобто це не тільки на рік встановити, що треба зробити ремонт. Ні. Зараз можна розробити стратегію закладу і повзяти участь в будь-яких програмах на розвиток свого закладу. І коли ми в минулому році провели, то директори виявили бажання, щоб ми такі зустрічі проводили, тому що вони між собою спілкуються, і це дуже гарно. В деяких областях взагалі створення асоціації, громадські організації, які збираються по інтересам, там ліга гімназій, там асоціація, там ліцеїв. Тобто, ну, є такі громадські організації. Ми, скажімо, поки ще не оформилися в якусь громадську організацію, але ми збираємося.
займаємося, скажімо так, підвищуємо свою кваліфікацію. У нас були гарні спікери, ми запрошували потужних таких спікерів, знавців. Я їм дуже дякую, що вони відгукнулися на наші запрошення. І ну, було цікаво. Я думаю, що наші керівники будуть задоволені від такого спілкування. Це дуже добре. Чи готові керівники наших закладів до ймовірного, можливо, вже скорого вирішення питання про те, що їх посади будуть виборними? Я думаю, що не всі готові. Однозначно не всі готові, тому що ну, є питання переведення на конкурсну основу, це болюче питання, тому що людині треба більше тоді працювати над собою. Однозначно. Ну, людина так створена, що коли її переводять з однієї зони комфортності в іншу зону комфортності, то трошечки це переживає якийсь певний стрес. Да. То я думаю, цього не треба хвилюватися абсолютно. Якщо людина ініціативна, якщо людина креативна, професійний педагог, йому нічого хвилюватися за це. Він тільки цей конкурс тільки надасть позитиву розвитку закладу. Однозначно. А розвиток закладу це якісна освіта, і виграють всі: і діти, і батьки, і заклад, і педагогічний колектив. Тобто команда виграє. Державна програма щодо доступності освіти. Наскільки сьогодні просунулася робота в області щодо створення інклюзивно-ресурсних центрів? Наскільки є, скажімо так, перспектива в тому, що вони в тому об'ємі, в якому були заплановані, запрацюють? Запрацювали вже у нас інклюзивно-ресурсні центри. Якщо ми говоримо про центри, які є на сьогодні як організатори інклюзивної освіти, тобто вони направляють і батьків, і направляють педагогічний колектив, як треба працювати з такими сім'ями, в яких є дітки, які потребують особливої уваги. У нас 20 центрів зареєстровано, і 18 з них вже функціонує. І також хотіла звернути увагу, що наша обласна комісія вже не видає висновків, тобто батьків, це інформація для батьків, що треба працювати вже в інклюзивно-ресурсні центри, звертатися за своїми проблемами, надати висновок, отримати оцінку, отримати завдання, приходити на заняття, тобто все, що стосується такої реабілітації і допомоги діткам, які потребують інклюзивної освіти, то звертатися вже в інклюзивно-ресурсні центри. Сьогодні їх 18 працює. Тепер, що б хотілося сказати, якщо десь на території не влаштовує батьків той педагог, який там працює, або той спеціаліст, або направленість інша якусь треба по нозології дитині, то батьки можуть звернутися в сусідній інклюзивно-ресурсний центр і там обов'язково повинні надати цю допомогу дитині. Да, можна, да. Якщо за якоюсь інформацією треба більше розширити для себе якісь знання, ті, які потрібні для батьків, то, звичайно, можна звернутися до нас. У нас працює обласний центр з підтримки інклюзивної освіти. Тут у нас можна отримати всю інформацію, яку тільки можна. І ми можемо направити там, де є фахівці, які потрібні для батьків і для тієї дитини. Із останніх нових введення освіти, от буквально напередодні Дня захисника України в Недригайлівському професійному училищі був відкритий центр військово-патріотичного виховання. Що передбачає загалом програма, яка є в нас є в області щодо військово-патріотичного виховання, які обов'язки покладені на освіту? Тобто це один центр, це буде їх декілька, а в якому напрямку буде розвиватися саме ця от галузь? Ну, у військово-патріотичному вихованні беруть участь молодь. Молодь, учнівська молодь, студентська молодь. І, звичайно, це ж пов'язано з освітою. Тобто, бо ми проводимо це виховання в навчальному процесі або це позанавчальний процес. Тому було вирішено так, що ми будемо створювати в закладах професійно-технічної освіти, тому що там більше молоді навчається призовного віку. Да. І є більше можливостей у нас розкрити дітей, підготувати їх якраз до служіння в Збройних силах України.
Але ці центри не покликані тільки для цих дітей, а це взагалі як буде громадський центр, тому що туди будуть залучені і учні шкіл, і мешканці громади, тобто у нас там вже розроблені плани, як будуть працювати ці центри. Ну, звичайно, це буде добре, тому що це потрібно підготувати сьогодні, дати знання, скажімо, первинні такі, які потрібні, і, звичайно, налаштувати на патріотизм молодь, того, щоб вони захищали нас, нашу вітчизну, були справжніми громадянами і патріотами. Днями буквально інформація прийшла, що Міністерство освіти на державному рівні затвердило навіть декілька різновидів військово-патріотичної гри «Джура». Так, тобто це теж як один з кроків, і, мабуть, у нас в області теж буде реалізований. Так, звичайно, ми беремо участь, і ми активно, і у нас є гарні результати, і от якраз ці центри будуть допомогою в підготовці юнаків з закладів загальної середньої освіти, бо це буде база, у нас там будуть працювати фахівці, допомагають нам атовці, це дуже добре, хлопці, які пройшли це все, вони можуть і підготувати і психологічно, і дати знання, які потрібно, тобто практичні знання, які пройшли це, хто як не вони можуть надати таку допомогу дітям, налаштувати їх. Да, ми будемо проводити в цих центрах обласні етапи, і подивимося, як це буде, я думаю, так, що... Ну, 6 і буде в Сумах 7, тобто у нас якби 7 оформлено зараз. В принципі, система базової освіти у нас в Україні – це школа, там професійна освіта, так, і є вища освіта. За підсумками складання ЗНО минулого року, Сумщина увійшла, скажімо так, в десятку, здається, да? П'ятірку навіть п'ятірку, областей, да. Да, і показала гарні результати. Чи матиме від цього наша область, наш регіон певні преференції? Тобто, як це зіграє на користь нашій області? На користь області ні, а на користь кожного абітурієнта, я думаю, зіграла, тому що вони отримали гарні результати і вони вступили в ті вузи, які вони хотіли, гарні, найкращі вузи України і Сумщини. Це для них плюс. Для педагогів, звичайно, це робота, тому що одним із показником якості освіти є зовнішнє незалежне оцінювання. І це робота вчителів, це робота закладу, це і робота і батьків, то, що вони беруть участь в підготовці своїх дітей до вступу у вищі заклади освіти. Тобто це такий результат спільний, і дитина показала якість. Ну, тут, звичайно, педагогам дуже велика подяка за те, що вони дуже багато проводили додаткових занять, факультативів і працювали з дітьми. Ну, і наостанок. Буквально за тиждень почнуться вже осінні канікули в закладах. Дещо змінені терміни, з чим це пов'язано і чи зіграє, скажімо, це от канікули дещо довшими будуть, та не тиждень, а трохи більше. Чи зіграє це на кількість робочих годин в подальшому? Тобто це з тих питань, що зараз задають батьки. Ніяк на навчальну програму це не вплине. Той обсяг, який потрібен дати знань, вони будуть всі дані. Відповідно до закону України про освіту, у нас заклади мають автономію, і вони вирішують самі, коли їм краще відправити дітей на канікули. Тобто були педагогічними колективами прийняті такі рішення. Департамент тут ніяк не впливає, у нас уже цих повноважень немає.